У Великій Британії споживчі ціни зросли на понад 11%. Це найбільший показник із жовтня 1981 року. За даними Управління національної статистики, інфляція зросла приблизно до 13,8% в жовтні, якби уряд не втрутився, щоб обмежити ціну на рахунки за електроенергію для домогосподарств. Зростання рахунків за електроенергію і цін на харчі підштовхнули британську інфляцію до 41-річного максимуму. Дані опублікували за день до того, як міністр фінансів Джеремі Гант оголосив про підвищення податків і скорочення видатків для стримування зростання цін. За 12 місяців до жовтня споживчі ціни у Великій Британії зросли на 11,1%. Це максимальний показник із жовтня 1981 року і вище за прогнози економістів – 10,7%. Джеремі Гант невдовзі має подати на розгляд новий бюджет. Він уже сказав, що для стримування зростання цін потрібні жорсткі заходи. Тим часом Банк Англії заявив, що на британській економіці позначаються наслідки Брекзиту. Деякі економісти вважають, що вже наступного місяця регулятор підвищить базову процентну ставку до 3,5%. На початку листопада британський Центробанк підвищив відсоткову ставку найбільше з 1989 року. Він підняв її аж на 75 базових пунктів – з 2,25 до 3%. Економісти кажуть, що економіка країни вже увійшла в рецесію, яка може тривати до 2 років. Зазначимо, інфляція у Великій Британії в жовтні могла досягти 13,8%. Цьому завадило те, що уряд обмежив тарифи на електроенергію для домогосподарств до 2960 доларів на рік.